Черговий антирекорд. 1967 нових випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Україні за минулу добу. Всього їх 96 403. В Запорізькій області за останню добу кількість хворих на COVID-19 зросла на 25 осіб. Зареєстрований один летальний випадок в Мелітопольському районі. Помер чоловік 49 років, зловживав алкоголем, мав гостре алкогольне отруєння. Одужало за добу 10 осіб. Всього станом на сьогодні в області зареєстровано 1179 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Нові випадки COVID-19 зафіксували. 6 у Мелітополі, 5 у Запоріжжі, 4 в Якимівському районі, 3 в Запорізькому. У Бердянському, Пологівському та Новомиколаївському районах по 2 випадки, 1 у Більмацькому районі. Всього на 19 серпня зареєстровано 1958 підозрілих випадків. Одужало та виписано зі стаціонарів 747 хворих. Зареєстровано 24 летальних випадки. Продовжує лікуватись 406 хворих, з яких 104 в стаціонарах, 302 – вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів.